Для України україно-російські стосунки – це є один із національних пріоритетів. Але характер цих стосунків далеко не завжди залежить від української сторони. Це не тільки проблема України. Я думаю, коли ви візьміть історію стосунків і сьогоднішніх стосунків з Естонією, Литвою, Латвією, Білорусією, Молдовою, Азербайджаном, Грузією, Україною, ці стосунки не є простими, ні в кого. Тому не треба так, знаєте, трагічно обмальовувати наші стосунки, бо, очевидно, змінилися часи, прийшов момент, коли кожна із суверенних держав формує основи своєї внутрішньої, зовнішньої політики, які не завжди співпадають з поглядами історичними, чи ті, які були 20 років назад, 25 років назад. Тут треба, знаєте, навчитися поважати, що поряд суверенний народ із суверенним правом формування своєї власної політики, що це не політика так, новітніх загроз, а це ті суверенні права, які рано чи пізно буде реалізовувати кожна нація. І поважати право, поважати принципи взаємності, на мій погляд, шанувати тональність, шанувати право сусіда точно такого ж відношення до благ, як і власне відношення. Другими словами, я думаю, що це, скоріше всього, виклики такої, знаєте, більш високої планки новітньої політики. Це не проведення до ретрополітики. Нові обставини. Війти у стосунки, які були 20 чи 25 років назад, я переконаний, що в Україні не родиться такий політик. І нам треба мужньо дивитися на сьогоднішні обставини. Я одне хочу сказати, що Україна ніколи не зробить крок, який би виглядав недружнім чи до російського народу, чи до російської держави. Україна не хоче проблем з Росією. Ми добре це, не те, що розуміємо, це є наше кредо. З україно-російськими відносинами ми намагаємося зробити навіть і непростих обставинах цього діалогу. Все можливе, що залежить від української сторони, щоб у наших відносинах був динамізм, і тому наші ініціативи, які, якщо ви уважно відслідковуєте, починаючи з 2005 року, починаються від зони вільної торгівлі, давайте ми розкріпимо наші економічні відносини, давайте ми знімемо обмеження на десятки груп товарів, давайте ми знімемо вилучення, вони не потрібні. Дві території повинні розвиватися вільно. З 93-го року у нас прийнятий урядовий міждержавний договір про зону вільної торгівлі між Україною і Росією. На жаль, пройшло 16 років, ми залишилися там, де були в 93-му році. І це не вина України. Ми виступаємо за те, щоб ми серйозно уніфікували роботу економічного кордону, митниці. Щоб ми познімали ті бар'єри, які навіть при вільному обізі товарами і послуг зашкоджають ритму торгівлі. Ми говоримо про те, що ми зацікавлені в уніфікації наших тарифів, в тому числі транспортних тарифів. Давайте придумаємо ті канали транзиту міжнародних товарів, російських товарів, українських товарів двома територіями. Тобто це речі прикладні. І закінчуючи абсолютно соціальними речами, коли ми говоримо про те, що чому для учасника Великої вітчизняної війни, який проживає чи то в Росії, чи то в Україні, працює національне законодавство, яке дає право безплатного проїзду чи по Росії, чи по Україні, чому це право ми не можемо об'єднати між двома країнами? Чому ми не можемо на спільного режиму роботи митної служби? Чому ми не можемо налагодити об'єднані пости? Чому ми не можемо вирішити питання демаркації, яке ж вже 16 років висить? Тобто Україна наповнена цими ініціативами. Але, на жаль, відповідь на те, бути цьому чи не бути, не на українській стороні знаходиться. І тому, повірте, треба бути безглуздим політиком, щоб не розуміти, яка роль україно-російських відносин з точки зору реалізації національних інтересів України. Я це хочу підкреслити, що це суть нашого бажання – мати нормальні стосунки.
Але дуже часто ці стосунки опираються більше на вищі обставини, де, на жаль, бажаний розвиток цих відносин не наступає. Тому можу твердо сказати, що російська сторона не забариться з відповіддю української сторони на будь-яку ініціативу. На будь-яку ініціативу, яка стосується, починаючи від тем перебування Чорноморського флоту, чи то транзитної політики, чи то кордону, чи врегулювання Азовсько-Керченської проблеми, чи питання, які стосуються відновлення економічних проєктів по транзиту газу, і, перш за все, нових проєктів. Другими словами, нема логіки Україні закриватися в динамічних стосунках із Росією. Нема логіки, це наші інтереси. Тому я просив би, щоб ви мою відповідь зрозуміли, що Україна завжди знаходиться на низькому старті. По будь-якій частині діалогу, будь-якої сфери стосунків наших.